СБУ здобула секретні карти та списки расистів, підрозділи яких було знищено на Донеччині. Карти зареєстровані 22 лютого та містять плани окупантів із захоплення всієї території Донецької області. Та найголовніше відкриття в іншому. Як виявилось, путінський режим відправив на війну в Україну курсантів, учнів Московського вищого військового командного училища. Їх не просто відправили, а оформили це як стажування. Не допоміг вижити путінським військам і посібник з тактичної підготовки та основ протидиверсійної боротьби, де їх навчали протистояти військово-політичному керівництву НАТО. Також серед здобутих документів СБУ виявила талони на відрядження без зазначення місця перебування та строку відрядження, списки зведеного мотострілецького батальйону, серед яких багато строковиків та курсантів, а також паспорти громадян РФ, військові квитки тощо. Виявлена документація буде долучена до матеріалів кримінальних проваджень як докази злочинів расистів та особисто Путіна для міжнародних судів і Гаагського трибуналу. Власники документів не встигли здатися в полон або ж втекти з України. Вони отримали гідне покарання за вчинені злочини. Смерть. Ми працюємо далі. Слава Україні!